Перша репрезентація книгофесту – представлення книжки «Родимий край. Село Родиме». Видання присвячене 500-річчю села Мушкатівка Борщівського району, звідки родом автор ідеї книжки Василь Чубак. Над нею працювали двоє авторів – Оксана Гаврилевська та Богдан Мельничук. Мені здається, що ця книжка дасть поштовх і іншим селам видавати такі книжки. Було б дуже добре, бо за розвитком краєзнавства наша область – це одна з перших в Україні. На щастя, на славу нашій області. І люди будуть мати зразок, як робити такі книжки. Представили на форумі і найбільшу в Україні колекцію артбуків. Усього 70 екземплярів. Заступниця директорки Тернопільської централізованої бібліотечної системи Людмила Бойко розповідає про один з них – артбук у формі кобзи. Артбук виготовила 4-та бібліотека для дорослих. Часу пішло б десь буквально півроку на виготовлення цього артбуку. Поєднано дуже багато технік. Майстрині виготовляли його своїми руками і малювали, і використовували також бісероплетіння, вишивання, декупаж. Свою друковану продукцію на форумі представили 7 українських видавництв. На книжкових розкладках – дитяча література, історична, християнська, навчальна. Думаю, що тут понад 2000 книг зараз наразі присутні на книгофесті «Подоляни». На окремій локації розгорнули інтерактивну англомовну виставку «Лабіринт Франко від А до Я» Львівського національного літературно-меморіального музею Івана Франка. Її співорганізатор Михайло Кобрин розповів, за основу взяли авторський проєкт франкознавців Богдана Тихолос та Наталії Тихолос у художньому оформленні творчої майстерні «Аграфка». У форматі 3D розповідає про відомого українського письменника Івана Франка. Експозиція займає площу 66 квадратних метрів. Ви бачите, що висуваються певні книги, і в тих книгах ви можете прочитати поезію Івана Франка українською, а також переклад різними мовами. Команда Дому Франка, музею Франка у Львові, зробила цей лабіринт англомовний, який відвідав 4 європейські столиці. Для того, щоб показати постать Івана Франка Європі, англомовно, бо це універсальна є міжнародна мова, для того, щоб представити Україну, Львів, його творчість по європейських столицях, і по тих столицях, які входили в Австро-Угорську імперію, громадянином якої був саме Іван Франко. Організаторка книжкового форуму Тетяна Чубак розповіла, для чого проводять книгофест «Подоляни». Хочемо, щоб це був такий і культурний, і освітній захід, який мотивує якраз читати книги, любити книгу, ходити в бібліотеку. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.